Якщо ви обираєте краплі на холку, то потрібно особливу увагу приділити тому, як ви обробляєте, аби не нанести шкоди ані собі, ані собаці. Там, где раздвигаются у нас лопатки у собаки, мы раздвигаем шерсть, и все содержимое пипетки, подобранное адекватно по весу, мы выливаем в одно место. Не втираем ни руками, ни перчатками, просто выкапывая содержимое непосредственно на кожу. Идеальный вариант, если используем все сразу. Капли на холку действуют примерно 4 недели, спрей действует около недели, его нужно периодически повторять, плюс хорошо пшикать животное непосредственно перед выходом, когда в лес идем, на дачу, в парк, куда-то, где много деревьев. На прогулянці блохи та клещі можуть підстерігати вашого улюбленця будь-де. І на сусідньому кущику, і на дубі, і навіть на травичці у вас під будинком. Тому незайвим буде щоразу, як йдете на велику прогулянку, обробляти додатково спреєм. А ще існують спеціальні нашийники, що також покликані убезпечити вашого улюбленця. Найкраще вони працюють у парі із краплями на холку. Нашийники бувають різні, найдешевші працюють порядка 1 місяця. Хороші і дорогі варіанти працюють до 8 місяців, причому весьма ефективні навіть від клещей. Обробляти спреями потрібно згідно інструкції. Нашийники ваш песик може носити рівно стільки, який вони мають строк дії. А от краплі на холку необхідно оновлювати кожного місяця. Животное мы обрабатываем каждые 28 дней. Препараты работают в полной мере от 3 до 4 недель. Если мы собаку купаем в период обработки, то есть в этот месяц с 1 по 28 число, то опасный период составляет от 24 до 48 часов. Желательно после купания собаку на улицу не выводить, для того, чтобы лекарство могло снова начать работать. И если блохи вдруг на нас нападут, то лекарство смогло на них подействовать. Що ж, маленька компанія сподівається, що жодна блоха чи клещ навіть не сядуть на ваших чотирилапих друзів. Адже той, хто використовує методи профілактики, завжди на крок попереду. І значно краще кожного місяця просто обробляти собаку, ніж